Майже половину протоколів вже опрацювали і на Черкащині. До окружних виборчих комісій почали масово привозити документи з дільниць о 3-й ночі. На ОВК й досі величезні черги. Утомлені люди засинають хто на мішках із протоколами, хто просто на підлозі. Голови ТВК нарікають на непідготовленість приміщень. Катастрофічно бракує стільців. А от в окружкомах запевняють, що проблем немає. Кажуть, процес затягується через недосвідченість членів дільниць. Третину протоколів ОВК повертає на доопрацювання. Ви бачили, що люди в залі втомлені, цілі сутки на ногах, перевантажена голова. І просто, щоб їм хоч трошки було десь сісти. Розміститись нема де. Нема стільців, нема, ну, якісь би лавочки хоч поставили. Помилки є, помарки, і цього комісія знов посилається. Для опрацювання протоколу з поміткою уточнення. Через що затягує час? Практично ми б вже десь через годин-дві-три могли закінчити. Але час не визначений, я не знаю, яка кількість буде знову уточнених.